друзі, фінальний поєдинок у вазі до 92 кілограмів. Ілья Буришев із Києва проти борця з Миколаєва Олега Лисохмари. Поєдинок розпочинається. Давайте ми подивимося за боротьбою цих хлопців. Правильна стійка у Лисохмари. Пряма спина, підтискає, йде, намагається вперед заволодіти ініціативою Буришев. Але Лисохмара практично не відступає. Готує атаку. Буришев з'єднується, заходить в хрест. Розриває захват, відчуває він міць свого опонента. Лисохмара є трохи вищим на зріст за Буришева. І ось тут дивиться він першим бал за активність здобуває борець із Києва. Поєдинок за звання чемпіона України у вазі до 92 кілограмів. Знаходить захват. І легко досить проходить накат у виконанні Буришева. Що ж з захистом? Як можна так катитися? Чому Лисохмара не стоїть? Невже, можливо, травма? Не можу зрозуміти, друзі. Послухайте, просто розкатав. Ну це не той фінал, на який ми чекали. Не та боротьба. Перемагає Буришев, впевнено. Ілля Буришев розкатав фактично Олега Лисохмару і здобув звання чемпіона України у вазі до 92 кілограмів.